Вітаю всіх. Мене звати Вадим Мурований. На телеканалі «Вітер» нові правила. Не тільки на телеканалі, в Ютубі, в Фейсбуці, на всіх наших платформах ви можете дивитися цей наш проєкт. Сьогодні за столом мої давні друзі, я дуже радий вас бачити. Народний депутат України Олександр Дануца. Доброго дня. Співавтор, до речі, закону, про який ми сьогодні будемо обговорювати, про обіг цивільної вогнепальної зброї. І кандидат соціологічних наук Едуард Клюєнко. Доброго дня. Друзі, сьогодні темою взагалі є закон. Будемо говорити про наші сподівання, про наші очікування від цього закону, про наші страхи, що відбудеться після того, як буде легалізована в якомусь там вигляді, буде легалізована саме цивільна короткоствольна вогнепальна зброя. Як завжди ми робимо в цій програмі, хотів би дати результати дослідження, яке ми проводили на наших платформах. Питання звучало так: чи варто дозволити українцям володіти цивільною вогнепальною зброєю, в дужках пістолетами? 50% рівно відповіли, що цивільним варто дозволити володіти вогнепальною зброєю, і рівно 50% абсолютно проти цього. У 2021 році, до початку війни, 75% українців не підтримували право володіння на зброю українцями і підтримували всього лише 23%. А вже у травні 22-го 58% були за, і проти було всього 39. Отак змінилося. Давайте з цього почнемо. Як це змінилося, чому змінилося, але перш за все, у вас у самих є зброя, яка і чому ви її придбали, як користуєтесь, Олександре? В мене, безумовно, є зброя. Багато років у мене є травматичний пістолет, або те, що називають засобом для відстрілу гумових куль. Тому що я є журналіст, і на мене вчинялися різного роду напади, і було багато погроз, і вже більше 10 років точно. Я маю таку зброю, кілька разів продовжував відповідним законним чином, в законний спосіб, вірніше, дозвіл. Так само я маю мисливську зброю. І від початку російської агресії, здається, 25 лютого, я отримав бойову зброю. Дорогий Олександр. Не маю зброї. Не маю взагалі ніякої. Жодної зброї немає. І що, є з цього приводу якісь? Хочеться чи не хочеться? Ні, навпаки. Я думаю, якщо б у мене от була зброя, я б зараз не знаю, як би я вчинив, але, можливо, поки що відсунув би її на той момент, коли необхідно було б захищати, наприклад, наше місто від вторгнення. А для буденного життя, от Олександр, він зрозуміло, як журналісти, дійсно, ми знаємо, на нього були там різноманітні насильницькі напади, і він дійсно має захищатися. А у мене професія не пов'язана з такими ризиками, тому я б його відсунув, мабуть, на той випадок, коли дійсно потрібно було б обороняти, наприклад, наше місто в складі територіальної оборони. Невдоволених студентів немає, від яких? Таких от невдоволень, щоб призводили до насильницьких спалахів, немає. Зараз обіг цивільної зброї регламентується законопроектом і правилами, там загалом документами 98-го року. 1998. Ну, мова йде про так званий 622-й наказ Міністерства внутрішніх справ. Да. Він регламентує обіг зброї, це переважно регламентується обіг мисливської зброї. Звісно, що за таку кількість років назріли зміни, у нас все розвивається, у нас війна не зараз почалася, а 8 років тому. І, звичайно, що і запит у суспільстві є на всі ці речі. Скажи, будь ласка, що буде змінюватися, які пропозиції, ну, більше до того, чого можна очікувати? Ну, дивись, Україна... Я завжди починаю з цього будь-яку дискусію. Я цим питанням займаюся як законодавець вже понад 2 роки і очолюю відповідний підкомітет Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності і робочу групу, яких було проведено безліч, в яких участь брали понад 60 учасників з різних боків, з різних інститутів, громадських організацій, таке інше. Я починаю завжди з того, що Україна єдина держава Європи, яка не має закону про обіг цивільної зброї або про право на володіння, тому що той законопроект, який сьогодні стоїть і в яким я є співавтором, він правильно називається «Право на володіння цивільною зброєю». Але, ну, насправді ми кажемо про обіг цивільної зброї. Єдина держава
в Європі, яка не має закону. Тобто, наприклад, та зброя, якою ти володієш, або та зброя, якою я володію, вона є легальною, але не є законною. Це трошки така юридична казуїстика. Це тільки в нас можливо, да? Да, трохи юридична казуїстика, але вона зараз існує. Mm-hmm. Тому ми багато робимо для того, щоб все-таки цей закон був прийнятий. Але, ну, дуже полярні думки в суспільстві. І ми, ну, для розуміння, 23 лютого, напередодні повномасштабного вторгнення країни-агресора до нас, в країну, ми прийняли в першому читанні цей самий закон номер 5708, і вже на наступний день почалося повномасштабне вторгнення, і на наступний день фактично, абсолютно вважаю обґрунтований, почали роздавати, в тому числі автоматичну зброю, з складів і як Міноборони, так і з складів Міністерства внутрішніх справ. І багато хто, тих, хто хотів боронити, не маючи фактично, не отримуючи жодних там дозвілів і таке інше, не проходячи жодні дозвільні процедури, але вони отримали автоматичну зброю. Ну, для розуміння, в перші дні було роздано лише автоматів понад 10 тисяч. І в багатьох місцях це в тому числі зіграло вирішальну роль. Для того, щоб ми змогли більш ефективно боронити свою країну. Що стосується сьогодні, коли ми кажемо про ті зміни, які плануються, то ми кажемо про те, що є дискусія, величезна дискусія. Хтось каже, що не можна нічого. От давайте залишимо лише так, як є. Це фактично лише мисливська зброя для мисливців. Перш за все, гладкоствольна, нехай от у собі. Гладкоствольна. Ну, ми гладкоствольну, єдине, що понижуємо поріг і з 18, зараз 21, а ми кажемо, що можна буде з 18, нарізна 25, так як є. Засіб для відстрілу гумових куль, або те, що в народі називають резинкою, для окремих категорій. Короткоствол – це те, що було прийнято в першому читанні, буду зараз казати. Короткоствол лише для спортсменів. Знову ж таки, тут не треба плутати службову і військову зброю. Це зовсім інші закони, які сюди взагалі ніяк не стосуються. Категорія А – це категорія автоматична зброя, вона заборонена для всіх. Взагалі? Взагалі заборонена для всіх. Це те, що було прийнято в першому читанні. Є друга категорія, яку я називаю компромісною категорією, яку я особисто підтримую. І той законопроект, який свого часу в 21-му році, в грудні, все-таки не набрав необхідної кількості голосів, це коли ми дозволяємо на цьому першому початковому етапі володіти короткостволом, відповідним категоріям, які мали до цього досвід, ну, то окрема історія, володіти і застосовувати в випадку самооборони свого життя, здоров'я чи домоволодіння в периметрі чи в зоні свого домоволодіння. Тобто вдома або в квартирі, або в будинку, умовно кажучи. В дворі. В дворі або в квартирі, але не більше. Тобто воно має бути там, ну, кожна ж зброя, як ти знаєш, вона ж реєструється за певною адресою. Там страшне. От. І тому фактично ми можемо це зробити. Чому ми це робимо? Бо це, на нашу думку, хочемо зробити. Це, на нашу думку, компроміс для того, щоб ми почали і зрозуміли, як людина буде, як суспільство буде ставитися, як застосовуватиметься ця зброя, бо ми розуміємо ризики, що якщо ти маєш короткоствол, ти його все рівно можеш винести і кудись з ним піти. Але це вже має наступити кримінальна відповідальність за це. Ну і третя є категорія, і особливо вона посилилася після повномасштабного вторгнення, які пропонують не просто дозволити придбання, зберігання, носіння, в тому числі в публічних місцях, короткостволу, а ще й дозволити і автоматичну зброю так само мати. Тобто це та зброя, яка стріляє автоматичними чергами. Скажу навіть більше про те, що в певний період після 24 лютого були такі дискусії, щоб дозволити, в тому числі, прирівняти до категорії цивільної вогнепальної зброї гранатомети, ручні гранатомети, і так само їх дозволити. Це все виправдовувалося російською агресією.
Дуже коротко на завершення в цьому блоці, це про те, що ну, ті люди, які трошки розуміються на військовій справі, прекрасно розуміють, що якщо в тебе буде вдома в квартирі гранатомет, то скоріше ти підірвешся сам, аніж ти зупиниш військовий підрозділ країни-агресора. Тому для того, щоб зупиняти військовий підрозділ країни-агресора, треба об'єднуватися в об'єднання, які там є тероборонівськими, якщо ми кажемо про цю категорію захисту своєї там домівки, захисту своєї території, або йти служити в ЗСУ. І це там вже гранатоми дадуть. І там дадуть, і це є ефективним. Тому, власне, я ну так трохи окреслив, як це виглядає зараз ця дискусія. Ця дискусія максимально жвава. Ну, поки що так. Давайте почуємо, що з цього приводу думає наш народ, як змінювалася його думка, що, власне, ну, ти сам думаєш з цього приводу? Ну, от якщо говорити про дослідження, ну, от Олександр тут говорив про дію, якраз от у нас є група в Фейсбуці «Академічна соціологія», де об'єднані соціологи ну, з різних країн, і більшість наших соціологів з різних країн, і в тому числі наші ліберальні і антипутінські колеги, які виїхали з Росії, і зараз вони теж приймають участь активно і жваво обговорення в різних питаннях. Так ось, що стосується зміни ставлення до легалізації зброї, вона коливалась разом із от тим, що ми називаємо початок війни в 2014 році. До 2014 року було понад 80% людей, які проти, це згідно з дослідженнями, легалізації зброї. Починаючи з 2014 року, цей відсоток впав, тобто десь до 72-73%. І от це якраз пов'язано з цим було. І якраз з 2014 по 2021 рік це було десь в межах 72-76-77% проти. І різке, от ми бачили, спостерігаємо різкий сплеск зацікавленості в цьому законі, якраз після травня, от було проведено дослідження в травні 2022 року, коли вже 38% лише були проти. Тобто вдвічі, понад чим ніж вдвічі, людей, частка людей зменшилася. Тобто люди зараз, ну, мовляв, за легалізацію зброї. Але як от пояснюється це? Да? От як ми в середовищі в професійному це розуміємо і як інтерпретуємо ці дані? Ну і ці дані, до речі, таким дивним чином, як з погляду от заступника директора Інституту соціології, доктора Сутличного Сергія Дембіцького, співпали з тим, що Дія нам говорить. Тобто там 58 у рейтингу, а в Дії 60%. Да? 59. Ну, 59. Справа в тому, що це може бути і просто співпадіння через те, що, наприклад, ну, опитування в Дії, воно не відповідає загальновизнаним світовим критеріям масового опитування. Ну, звичайно. Да, тобто там ну, опитувались, там було саме опитування тих, хто хотів, а не тих, хто потрапив там до вибірки і його попросили. Тобто ну, це активні громадяни, які в Дії. Я, наприклад, ну, навіть не бачив в Дії цього опитування, хоча Дія – це, ну, мабуть, одна з найкращих речей, якої в Європі навіть не знають. Я дуже високо ціную цю ініціативу особисто. Але я от не приймав участь, тому що не бачив навіть цього опитування чомусь. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що існують дискусії, тут Олександр абсолютно прав, і кожна сторона має свою рацію. Але як ми оцінюємо, де рація, а де не рація? От в чому перевага однієї рації над іншою? Ну, лише на основі якихось фактів, правильно? Тобто суб'єктивно кожен може бути правий, тільки потрібно зрозуміти в чому. Так от факти свідчать про те, що в більшості випадків все ж таки, скажімо, всі дослідження, от які я проаналізував, які є в цьому, принаймні, галузі за останні там приблизно 15 років, вони свідчать про те, це в світі, що легалізація зброї загалом в більшості випадків несе все ж таки негативний ефект для мирного суспільства. От це такий загальний висновок, який я можу розкласти, як кажуть, по блоках ці питання, але медичні дослідження, психологічні дослідження, дослідження насилля, тобто соціологічні дослідження, вони дослідження суїциду, дослідження домашнього насильства. Справа в тому, що от нас перебільшують, навіть в підручнику із соціології, от студенти вони дивуються, читають підручник Ентоні Гідденса, британського соціолога,
вони читають і дивуються, що більшість злочинів відбуваються найнебезпечніше місце для людини, це, як це не парадоксально, це оселя, в якій вона живе. 60% злочинів відбуваються саме там, це в підручнику зазначено, як результат, узагальнений результат. Да? Так ось, в даному випадку були проведені дослідження з приводу того, а як зброя впливає на домашнє насилля. І ось було з'ясовано, що якраз жінка, в якій в домі знаходиться пістолет або більше, має ризик в 3,5 рази більше бути застреленою, ніж оселя, в якій немає пістолету, наприклад. І є статистика про те, що в 12 разів більше випадків домашнього насилля з летальним виходом, імпульсивним таким, да, застосуванням зброї. Саме там, де вона є. Жінки страдають передусім від цього. Є така статистика, хибна статистика. Далі, статистика самогубств. Всесвітня організація охорони здоров'я, вона вже, скажімо так, чітко визнала суїциди людей від 15 до 19 років. І від 19 до 20 років, це дві категорії такі, епідемією, тобто пандемією, всесвітньою проблемою. Тому що від 700 до 800 мільйонів оцих молодих людей завершують життя самогубством. І один із трьох найбільш таких летальних методів самогубства, і він, по суті, на першому місці по летальності, це наявність вогнепальної зброї. Тобто, якщо людина, коли вішається або травиться, ну там ще можливі якісь варіанти, да? То коли людина приставляє собі пістолет до потилиці, то ясно, чим це завершується. Тут вже немає ніяких надій на те, що можна буде врятувати. Принаймні, вона жалюгідна така надія. Це ось такий момент. І коли говорять про те, що обмежити там, скажімо, вік, перевіряти. От я знайомився з досвідом, що у нас є теми в курсі соціології для студентів, якраз пов'язані з смертною карою, з легалізацією зброї, такі резонансні теми. Легалізація зброї, як така сама по собі, вона залежить від того, який соціальний ґрунт здебільшого підготовлений. І от всі дослідники абсолютно збігаються на тому, що якщо суспільство знаходиться в соціально-політичній нестабільності, в економічній нестабільності, де високий рівень безробіття, і люди, скажімо, у відчаї знаходяться, тому що є таке поняття як стрес безробіття, коли людина втрачає роботу, коли люди масово втрачають бізнес, а в нашій країні, вони зараз масово втрачають житло, майно, те предмети першої необхідності. От. І не завжди держава, зрозуміло, встигає людям допомогти. І є різні люди і різні категорії людей, ми це розуміємо. Да? І вони по-різному вирішують ці питання для себе. Тому от досвід, який я вивчав, і те, про що ми зі студентами обговорювали, один з найкращих досвідів, який можна було б скористатися, це досвід Японії от в легалізації і у видачі зброї. Це тривалий процес, процедурний процес, де перевірка, де говорять, що буде перевірка на психічне здоров'я. Але у нас зараз така ситуація, що сьогодні я психічно здоровий в такій ситуації, а завтра я можу його втратити, це психічне здоров'я, після того, як ракета потрапить біля мого будинку. От, або ще щось. Тобто мова йде про що? В більшості випадків факти свідчать про те, що ризики, практичні ризики, особливо в суспільстві, в такому, якому ми живемо зараз, вони набагато вищі, ніж теоретичні вигоди порівняльні, які могли би бути. Тут можна і про Америку поговорити, я думаю, ми ще про це поговоримо. Ти пам'ятаєш, що ми як студенти у Едуарда Олександровича заклякли і слухаємо. А він наче лекцію почав читати, і він там 4 чи 5 моїх питань, які я мав задати, зразу так бурин і все. Дякуємо вам, професор. Да, я дивись, я майже погоджуюся з тими речами, принаймні, які я знаю, а які я не знаю, то я дізнався. Тут часто обговорюють, зрозуміло, що в такого роду питаннях ми спираємось на чийсь досвід, да? Якихось країн. І часто є така маніпуляція, що, наприклад, у благополучних країнах зброя дозволена, цивільна, обіг цивільної зброї, у неблагополучних або там ще й диктаторських, тих, які бояться, ті диктатори чи та влада, яка встановлена, да, вони бояться свого народу і зброя не дозволяється зумисне.
Насправді, ну, трохи не так, якщо аналізувати ці речі. Ну, там кілька абсолютно прикладів приведу. Наприклад, в Сполучених Штатах, де, які вважаються взірцем, умовно кажучи, для лібералізації зброї, в середньому вважають понад 100 стволів на 100 жителів. Це дуже висока концентрація зброї. Безумовно, ми вважаємо Сполучені Штати розвинутою там, передовою країною у світі. Одною з передових країн у світі. Але на другому місці, що найцікавіше, Ємен. 53 стволи на 100 жителів. Тобто країна, яка максимально, з усією повагою до цієї країни, максимально неблагополучна, там де йде громадянська війна, таке інше. Але дуже ліберальне законодавство в частині володіння зброєю і постійна війна. Ну, а в Сомалі не можна тепер порахувати. Ну, там взагалі там складно з законами. До речі, як і у нас зараз. Ну, погодься, що зараз не порахуєш, що у нас відбувається. Станом на 2018 рік, я дивився, у нас від 3 до 5 мільйонів стволів. Ну, можна я зазначити? На секундочку. От дивіться, ну просто завели про це. У мене ж тут є цифра, а то подумають, що я не готувався до програми. Що у США 90 одиниць на 100 осіб, Швейцарія 46, Франція 32, Греція 31, Німеччина 30 одиниць. В Україні легально озброєні лише 6 осіб із 100. Ну дивись. Це станом на до війни. Понад на до війни зареєстрованої легальної зброї трохи більше мільйона стволів. Легальної зброї. Але у нас дуже висока на до війни, дуже висока концентрація зброї нелегальної, зброї незаконної. Це десь порядка 4 мільйонів стволів. Ну, да. Порядка 4 мільйонів стволів нелегальної зброї, насправді. Я би не хотів зараз обговорювати історію, хоча можемо трохи зупинитися, тому що часто зв'язують закон про обіг цивільної зброї з тим, що в нас дуже багато нелегальної зброї. Я б це не зв'язував. Якщо зброя нелегальна, це є злочин. І людина, яка має нелегальну зброю, вона має нести відповідальність, кримінальну відповідальність. Ну, правильно, із застосуванням це не пов'язано. Просто вона є, сідай, будь ласка. Не пов'язано, так. Да. Як з цим боротися? Тому що ми об'єктивно, особливо з 2014 року, а ще більше з цього року, отримали купу нелегальної зброї в Україні. Як з цим боротися? Ну, є місячники, які до цього проводило Міністерство внутрішніх справ. Вони досить дієві, але, зрозуміло, недостатні. Балкани з цим боролися яким чином? Вони викупали нелегальну зброю у населення. Тобто ти міг прийти, якщо в тебе тим чи іншим чином після війни, як це було, наприклад, на Балканах, виявився там автомат, граната або ще щось, ти міг прийти в офіційний пункт здачі зброї, отримати за неї гроші і не отримати відповідальність. Ну це мотивація. Безумовно. Це досить ефективний спосіб. І у який спосіб після нашої перемоги ми будемо це робити, це безумовно треба робити. У який спосіб, ну, вже тоді будемо вирішувати. Сьогодні все ж дискусія біля навкруг обігу цивільної зброї, тобто легальної зброї, законної зброї після прийняття закону. І коли ми кажемо про різні країни, Едуард згадав Японію абсолютно слушно, а я згадаю Бразилію, в Бразилії і Бразилію, і Японію, в Бразилії дуже легко отримати дозвіл на зброю. В Японії досить важко отримати, і купа має бути всяких документів. До речі, документ, закон у них називається про володіння вогнепальною зброєю та мечем. Да. От, тому що це батьківщина самураїв і таке інше, тому у них закон трошки з традиціоналістським таким присмаком. І при цьому в Бразилії ми маємо купу вбивств за допомогою вогнепальної зброї, а в Японії навпаки. Цих вбивств дуже мало. Я навіть Олександр... У 2014 році шестеро людей від поранень вогнепальною зброєю загинули. А в США того ж року майже 33,5 тисячі. У 2005 році було прийнято закон в Бразилії. І мети було дві. Перша мета – дати людям можливість там право на самозахист. А друга мета – це якраз ну, нанести удар по нелегальному ринку зброї. Ну і що ми побачили? Взагалі є така статистика, яку використовують у всьому світі, це кількість вбивств на 100 тисяч населення. От в
Бразилії ця цифра не змінилася після прийняття цього закону. Нічого абсолютно не змінилося. Олександр прав тут. Ну, там не можна сказати, статистично не значить, що зросло. Тобто, ну, можна говорити, що нічого не змінилося. А от ринок нелегальний як був, так і залишився. Нічого не змінилося. Через те, що коли зброя легальна, вона вдвічі, а то і втричі дорожча. Але коли багата частина суспільства озброюється, це вже соціальний аспект, то нижче на них дивляться і теж хочуть мати зброю, мати можливість самозахисту. І тому у них один єдиний вихід – купляти Версачі, як кажуть, на чорному ринку, а не в бутіку. І вони вдаються до покупки цієї зброї нелегально. Тому в Бразилії от така ситуація. Проблема не вирішена. Вона як була, так і залишилась. І на щастя, що не збільшилась. А от Японія абсолютно правильна. Да? Там до нуля наближається кількість вбивств на 100 тисяч. Тобто там 0,3 десь на 100 тисяч. Ну, у нас зовсім інша країна. І давайте послухаємо, що наші співгромадяни думають з цього приводу. Наші журналісти походили по вулицях. Думка Кропивнича, будь ласка. Тому що не всі будуть використовувати її для захисту. Ну, у нас суспільство вже не готове до цього. Дома, да, з собою ні. Ми в нормальних странах так... Ну, заведено. Кожен контролює себе і може захистити свою родину. Я, напевно, проти. Щас дати якійсь людині зброю, в неї щось там піде щось не так, і вона почне ходити і там, не знаю, кому на когось там направляти, стріляти і так далі. Потрібно це все регламентувати і розуміти, кому що і як давати. А взагалі так я б согласен був. Ану, візьміть Штати, Америка. Там кожен має зброю. Ну, якщо це необхідно, якщо людина в спромозі з нею, допустимо, обращатися з тою зброєю, то чому би ні? Ну, а якщо вона не нужна, ця зброя, і, допустимо, вона не понадобиться, зачем ходити і пугати людей цією зброєю, і взагалі, зачем вона нужна? В гарячці можна зробити якусь біду, так? Да? Треба багато досліджувати це питання перед тим, як його виносити на розгляд. Багато необхідно працювати з населенням перед тим, як, навіть якщо буде прийнято, що так дозволено. Це великий пласт роботи, який треба проводити, починаючи з дитячого садка в такому випадку. Суспільство необхідно готувати. Якщо кеба є, то можна носити, а якщо нема, то і палка буде забагато. Я бивший військовий, я тільки за. А чому? Аргументуйте. Цікаво. Аргументувати. Зараз війна йде. Якраз треба тільки тут зі зброєю ходити. Ну, очікувані результати. Ми, напевно, всі теж так думаємо. Я хотів би, щоб ми обговорили там цікавий аспект. Закон для мене і закон для всіх решта. От одна справа, коли мені можна брати зброю, і я до цього ставлюсь одним чином. І інша справа, коли кожному навкруг мене можна мати зброю, і як я до цього ставлюся. Ну, ось, абсолютно правильно ти кажеш, але я думаю, що тут скоріше б ці речі прокоментував Едуард в частині того, що, знаєте, це як ставити запитання. Якщо ставити запитання, чи хотіли б ви мати зброю для особистого самозахисту, ми маємо, отримуємо дуже високий відсоток. Ага. Якщо сказати, а чи б хотіли ви, щоб всім дозволили мати зброю, то відсотки дуже серйозно різняться. Тобто, як би така історія. Ви, Едуард Олександрович. Я, да, абсолютно, у нас тут думка співпадає, і це приємно. А от те, що ми побачили коментарі наших кропивничан, то, ну, важко не помітити, що люди інтуїтивно на основі свого життєвого досвіду говорять те, про що ми говоримо зараз, можливо, трошки наукообразно і так абстрактно, але, ну, науковий підхід він такий, да, він люди бояться, нерозважальний. Бо я побоюся, так, звичайно. І це підтвердила одна із ваших респонденток, вона сказала, що потрібно багато досліджувати, але багато досліджено, дослідження всі є по всіх питаннях. Абсолютно. Починаючи від домашнього насильства, де чітко показана кореляція між трьох мінімум рівневим, чотирьох рівневим
ризиком для жінок особисто, тому що вони є зосереддям домашнього насилля. Це перше. Друге, як самозахист теж доводилось, що не спрацьовує ця річ, тому що потрібно, як кажуть, вміти стріляти. От сержант Джейсон Халіфакс, цікаво його цитують часто, він говорить, він навчає поліціянтів, як поводитися зі зброєю. І він говорить про те, що стріляти по цілям в тирі – це одна справа. Ви можете там весь час потрапляти в самісінький центр, коли контролюєте ситуацію. Да? А коли у вас зашкалює адреналін, коли на вас наставили щось, і серце колотається так, як от наче уж на вас нападає, то ви не будете так само стріляти, як в тирі. І це перший момент. А другий момент – середня насильницька атака, він же ж говорить, вони проводили дослідження, триває протягом 3 секунд. За ці 3 секунди, от ті громадяни, яких ви запитували, в яких має бути зброя, вони мають зреагувати. Ну це, по суті, рівень спецназу. Тобто кожен з нас, щоб скористатися правом на самозахист в такому розумінні, в якому ми говоримо, він має стати спецназівцем, по суті. Ну я, чесно кажучи, теж, як і ти після початку воєнних дій, таки отримав зброю, ну, муніципальні батальйони і так далі. Я там зі своєю зброєю ходив, але короткоствольний теж. І от я думаю, а якщо мені доведеться, ну дійсно, от прям миттєво, зі мною ніхто не проводив там якихось, ну, таких тренувань, знаєш, ну, звичайно, в підрозділі, на полігоні я стріляв, все зрозуміло. Але оце коли воно треба встигнути розстібнути кобуру, дістати. Мені це нагадує вестерн, коли хто... Одним рухом там... Дивись, ти абсолютно правий. І все. Ну, дивись, спеціаліст достає пістолет і передергує затвор, там, по-народному кажучи, за 2 секунди. 2 секунди? За 2 секунди. Для цього потрібен навик. Навик. І цей навик потрібно постійно оновлювати. Ти не можеш один це раз цьому навчитися. Да. Це як їздити на автомобілі. Да? Тобто, якщо ти не їздиш на автомобілі 2 роки, то ти вже десь забуваєш там, чи рік. Так само і тут. Це один момент, але він не найважчий. Найважчий момент психологічний. Тому що ти можеш скільки завгодно, як казав Едуард, стріляти в тирі, але коли тобі треба в екстремальній ситуації вчасно витягнути пістолет, ну і ще, ну це трошки із злочинного світу, звичайно, історія, якщо ти вже дістав зброю, ти її маєш застосувати. Тому що якщо ти її не встиг застосувати, то застосують проти тебе. І дуже часто, коли навіть в тебе немає зброї, то тебе жаліють, тут тебе вже жаліти ніхто не буде, тому що вже є погроза злочинцю, який на тебе напав. Тому ця історія, і в законопроєкті, звичайно, дуже серйозно прописані питання постійних курсів для навчання, проходження, для підтвердження, що ти можеш, вмієш користуватися зброєю і таке інше. Ну, ось, дозвольте. І сертифіковані тири, полігони і так далі. Безумовно, інструктори. Я перепрошую, зараз я просто скажу, що у нас там в кількох стрілецьких, мисливських спільнотах є. І досвідчені люди кажуть, що там, наприклад, із нарізної мисливської зброї, особливо там з дальнобійної, треба 1000 патронів вистрілювати на рік для того, щоб підтримувати себе в формі. Це плюс до того, що дуже дорога дивись, забава. Це по-перше, а те, що дуже дорога. А по-друге, ті спеціалісти, з якими я спілкувався, вони кажуть, дивіться, пістолет, він значно складніший для примінення, ніж мисливська зброя. Значно складніший. Тому що пістолет – це переважно стрільба в упор, це стрільба в якомусь обмеженому просторі і таке інше. Тобто пістолет – це можеш помножити сміливо на 2. Дозвольте підкріпити те, що ви сказали. Цікавими, я думаю, для вас, Олександр, інформацією. Ось дивився я, статистика зібрана поліцією Нью-Йорка. 77% пострілів, навіть підготованих стрілків, які в тирах були, які були зроблені в ситуації самооборони, не потрапили в ціль. Це поліція Нью-Йорка, це їх дослідження. Далі, Rand Corporation дослідження довело, що поліціянти Нью-Йорку в період за 8 років, до 2006 року, з 98-го, потрапляли в ціль під час вуличних перестрілок лише у 18 випадках із 100. Причому, коли не було вогня у відповідь, відсоток збільшувався, але лише до 30%. Це поліціянти, які постійно тренуються.
і які готові до цього. Тобто, ну, коли нам говорять про те наші люди, що потрібно дослідження, вони є ці дослідження. Нам важливо правильно їх прочитати, правильно скористатися цими дослідженнями. І коли ми говоримо про Америку, ми тут з Олександром якраз на початку передачі згадали, от один із дослідників в університеті Техасу, він якраз зібрав інформацію про ці от всі законодавчі поправки в конституціях. Близько 15 країн мали поправку. Але зараз, на сьогоднішній день, країн цих три залишилось. Це Сполучені Штати, Мексика і Гватемала. Причому в Мексиці і в Гватемалі є певні обмеження, а в США немає, ну, якщо загалом брати щодо поправки самої. Тобто, майже у всіх цих країнах, у 12, монополія на зброю у держави все ж таки. І лише в трьох. Да? Тепер США на 100 тисяч населення 5 вбивств в порівнянні от з тим, що ми говорили раніше, і вище. Тобто найвищий рівень злочин. В США є смертна кара і дозволена зброя, але найвищий рівень злочинності в світі, не порівняний з якимись там в індустріальних країнах, принаймні. Ще один аспект. Девіз чи слоган Української асоціації власників зброї – «Вільні люди мають зброю». От володіння зброєю і свобода людини, свобода в громадянській свободі. Ну, от розуміння свободи і володіння зброєю якось зараз пов'язує для нас. От для вас особисто, для тебе і для тебе, це може це спекуляція, може це маніпуляція, чи це дійсно так? От. Ну, дивись. Я би хотів, щоб все-таки суспільство досягло якогось такого рівня, коли той спосіб життя, той рівень достатку, він би дозволяв для людини спокійно тримати у себе зброю. Вірніше, навіть ні, навіть не так. Не тримати взагалі зброю, і щоб держава мала була спроможна забезпечити безпеку. Зрозуміло, в військовій, воєнній Україні сьогодні про це говорити взагалі дуже важко. Але ну, все-таки ми ж думаємо, в тому числі, про завтра, після того, як ми виграємо війну, нам треба буде впорядковувати своє життя, в тому числі, в цій сфері. Тому я все-таки вважаю, що вільна людина має мати не зброю, а якісь інші речі, які мають забезпечувати її свободу. А вже нехай держава забезпечує. Є країни, де поліціянти не носять зброї взагалі. І ця зброя заборонена, це в скандинавських деяких країнах. Поліціянт не носить зброї. Розумієте? Тому є багато якихось речей, ну, про які, ну, розумієш, я можу говорити багато про кейси. Насправді, зараз я особисто за легалізацію цивільної зброї, принаймні в домоволодіннях. Щоб це було першим кроком, щоб ми подивилися, як це працює. І все зроблю для цього. Є багато переговорів, в тому числі з міністром внутрішніх справ, який поділяє цю точку зору, в тому числі. І я думаю, що до другого читання ми допрацюємо цей законопроект. І все-таки, принаймні, в домоволодіннях ми дозволимо мати зброю і застосовувати її в частині самооборони. Але коли ми вже згадали слово самооборона, тут є друга історія. Ми кажемо про закон про право на володіння на цивільну зброю. А тепер давайте ми можемо, ну, сьогодні не треба, бо це ще одна передача, насправді, да, одна програма. Поговоримо, коли її можна застосовувати, так. В яких випадках. І от в цьому ж різночитання є. Абсолютно вірно. Цей закон цього не регулює, а закона про самооборону, в якій ти застосовуєш вогнепальну зброю, немає. Правильно, і тому ж саме правоохоронці у нас завжди гальмують всі ці речі, тому що це їх гемель, сьогодні, перш за все. Сьогодні, безумовно, але сьогодні вже є крок, вони завжди це гальмують. Але сьогодні вже є крок, треба віддати належне Денису Анатолійовичу Монастирського. Все-таки є крок на зустріч, є серйозно, я на багатьох нарадах брав участь, з ним в тому числі, і вже є, ми рухаємося в цьому напрямку. Але, ну дивись, якщо говорити про прості приклади для людей, ти перед тим казав, я там багато можу кейсів назвати, таких із життя, на жаль, трагічних кейсів. Ну, коли ми кажемо, наприклад, привожу в місті Києві років 5 чи 6 тому назад був кейс. У чоловіка, літнього чоловіка, забрали барсетку під під'їздом.
Він піднявся до себе в квартиру, взяв мисливську рушницю, спустився і почав стріляти. Але було темно, і він обізнався, і він вбив людину, яка невинна, і поранив ще одну людину. Інший кейс привожу, зовсім протилежний. Під Києвом, здається, чи в Петрівцях, чи в Димарі, зараз не пам'ятаю. Людина, злочинці вдерлися додому, і він був там на другому поверсі, чоловік, а вони вже почали бити дружину. Він спустився з мисливською рушницею, вбив злочинця, захистив свою родину, своє помешканця, своє помешкання і не був судимий. Не був засуджений. Не був засуджений. Знову ж таки кажуть, що там є різні речі про кейси, що там радикали отримують зброю, підуть і вбивати по вулицям, ходити, коли там вже мир в Україні настав. Я думаю, що воно у них і так є. Інше. Тепер дивися, привожу два кейси. Або, наприклад, а ті люди, які довго користуються зброєю, вони вже свідомі і не будуть нею користуватися, там, вбивати масово людей, там, створювати якийсь чи організовувати мас-шутінг. Провожу два дуже відомих кейси. Кейс Брейвіка в Норвегії. Людина, яка була на обліку у спецслужб, людина, яка ультраправа людина, ультраправих поглядів, тим не менше, він спокійно собі купив Рюгер Міні 14 з підвищеним магазином і експансивні кулі. Тобто експансивні кулі – це ті кулі, які наносять максимальну шкоду. Глок 37, якщо я не помиляюсь, у нього був знову ж з підвищеним магазином, а це десь близько 17 куль. 77 людей вбито. Да, тут сюди ми включаємо ще вибух, який він в Осло організував, але переважно на Утеї він вбивав дітей, молодих людей, 77 людей вбито. І це людина, яка була на обліку у правоохоронних органів. З одного боку, молода людина, да? Ультраправі погляди. З іншого боку, візьмемо кейс 17-го року, 2017 року, кейс Стівена Педока, який в Лас-Вегасі розстріляв кантрі-концерт з фешенебельного готеля Мандалай-Бей, здається. Він в номер, він 53-го чи 4-го року народження. Людина, яка завжди характеризувалася дуже позитивно. Людина, яка купила понад 40 одиниць різної зброї, в тому числі автоматичної, абсолютно легально. Ніколи за п'янку його, умовно кажучи, чи за перевищення швидкості не затримували. В один день він приїхав в готель в Лас-Вегасі, заніс 23 одиниці зброї, протягом приблизно 70 чимось хвилин розстрілював людей, 58 людей вбив і потім сам застрелився. Тому, коли ми кажемо, де ця межа, коли це молоді, от там молоді хлопці, Колумбайн знаменитий, да? Тобто молоді хлопці розстріляли, вбили 13 школярів, да? Вбили і 4 одиниці зброї, яка в них була, вони були легальними. Слухай, ну це коли людина свідомо готується, іде на правопорушення, ну це просто маньячело, правильно? Якщо він 40 одиниць, якщо це ну отак от прямо, це да. Ну це прям це навіть не акція, це якась ну для нього це суперподія. Якщо у нього не буде, я перепрошую, якщо у нього не буде можливості це зробити за допомогою вогнепальної зброї, він це зробить за допомогою вибухівки, він це зробить за допомогою яду. Якщо він там ну от вирішив, що це так зробиться. Мені здається, що тут ну ми трошки теж будемо там перебільшувати, якщо скажемо, що тут зброя винна. Зброя винна. Чому? Тому що бо вона була? Да, абсолютно вірно. Тобто, коли це, він вирішив, що це просто найпростіше. Абсолютно вірно. А для того, щоб зробити вибухівку, треба ну вміти це, треба купити ті речі, з яких її треба зробити. Вони з ножем. Вони продаються, безумовно. А з ножем теж треба. Ти не вб'єш 58 ну, скільки, людей. Да. Да. Тобто менша летальність значно і таке інше. Тому. Все-таки я за те, що має бути якась адекватна середина. Ми маємо мати зброю для самозахисту,
Але ми не повинні, і США зараз серйозно обмежує, і останні масшутінги в США це показують. Вони дуже серйозно обмежують, і Байден вже про це заявив, оці всі речі. Тому, інше скажу, Швейцарія, яку сьогодні, здається, згадували, знаменита швейцарська модель, коли всі вони тримають, майже всі тримають вдома гвинтівки. Вони військово зобов'язані, в випадку чого кожен рік проходять навчання, збори проходять, 2,5 мільйони стволів у них на 8,5 мільйонів населення, але в 18-му, якщо я не помиляюсь, році, пройшов референдум, швейцарці дуже люблять референдуми, з приводу чи без приводу, пройшов з цього приводу референдум, 63% швейцарців висловились за те, щоб жорсткіше ставитися до обігу зброї. Вивчення окремих випадків потрібно для того, щоб з'ясувати якусь категорію людей. Але державна політика не може будуватися на тому, що душа чоловіча – це потьомки, як от у цих брейвіків там і так далі. Вона має будуватися на тому, на тій ситуації, яка відображається от в даних, які ми отримуємо від суспільства. Кількості вбивств, кількості домашнього насильства і так далі. І от коли ми говоримо про, навіть, я от дивлюсь, соціолог Рендал Колінс, він писав про цю ситуацію наступним чином, що навіть військові підрозділи, страх тут головний фактор, навіть військові підрозділи, коли вони от перебувають в такій ситуації летальної, да, летального ісходу, вони навіть в полон часто не можуть здатися, є такі дослідження, не говорячи вже про те, щоб якимось чином оборонятися, коли вони знаходяться в такій жахливій, страшній ситуації. А що стосується, допустимо, питання, Вадим, твого про свободу, чи є це показником свободи громадянина? Ну, я вважаю, і це, до речі, зв'язане питання, от зброя і довіра до правоохоронних органів, до судів, до прокуратури. Тому що чим вище рівень довіри, тим менше у вас імпульсу застосувати зброю проти несправедливості до вас. Це кореляція теж встановлена. Звичайно. Тому в країнах, Олександр правильно сказав, там, де не незаможніх, не демократичних, там часто сварка вирішується саме так, бо вони знають, що ніякий суд не допоможе. Що у нас? Якщо подивитись на довіру до соціальних інституцій, це відкриті дані, то і у нас тут ми багато років проводимо дослідження, і у вас неодноразово про це говорили, що найнижчий рівень довіри в області саме до судів і до прокуратури. Тобто до правоохоронних органів трошки вище, до поліції. Трошки. Але, да, але традиційно саме ці інституції понад 10 років, от з 2006 року ми моніторимо ситуацію в області, нічого не змінюється, навпаки. Погіршується ситуація. В цій ситуації, коли в мене є зброя, і я знаю, що мені шукати правди немає де, тому що 60-70% не довіряють судовим рішенням, то що ми будемо робити? Це перше питання. Друге питання. Чи дає свободу? Для мене свобода асоціюється якраз з тим, що я захищений законом. От я тоді свободна людина. Я знаю, що я живу в державі, в якій такі закони, які мене захищають. І не просто закони такі, а вони виконуються. Я знаю, що суд справедливо поступить в моїй ситуації. І я знаю, що поліція теж не буде перевищувати своїх повноважень, буде чемно і чесно виконувати свої обов'язки. Оце для мене свобода. Тому в мене немає зброї, я сподіваюся на те, що все ж таки буде справедливість в нашому суспільстві. Дивіться, у нас такі масивні прямо обговорення кожного питання. Зрозуміло, що всі просто дійсно в матеріалі знаходяться, це дуже приємно. У нас є експерт, ветеран органів внутрішніх справ. Особисто він кілька разів мені підписував дозволи на нарізну зброю. Це Олег Відюгов. На законодавчому рівні не врегульовано це питання. Наскільки я розумію, ми залишилась єдина країна в Європі, де немає спеціалізованого закону щодо володіння цивільною вогнепальною зброєю. До 2014 року я був противником надання можливості придбати і носити цей вид зброї для громадян. Зараз я переглянув своє ставлення, тому що 8 років вже йде війна, нелегальної зброї в населення достатньо багато. Ставлюся я до цього нормально, виважено, можна так сказати, але я сторонник того, щоб чітко було регламентовано порядок отримання, вивчення особи,
майбутнього кандидата, який має придбати цю зброю, звісно, органами поліції. І чітко визначено порядок зберігання, більш жорстко для неї порядок носіння, володіння. В принципі, законодавством щодо захисту, щодо самозахисту передбачено, наприклад, необхідна оборона кримінальним кодексом статтею 36 для всіх громадян передбачено самозахист. В цьому законі не треба визначати, який порядок застосування, це зайве. Але ряд новел в законопроєкті, які я читав, мені сподобались. Зокрема, створення єдиного реєстру власників вогнепальної зброї багатьом нашим громадянам видавалася зброя з початком активної агресії, видавалася зброя просто на інших підставах, просто озброювали територіальну оборону, навіть той, хто не входив в територіальну оборону, в певних областях на півночі, знаєте. І, в принципі, населення показало, що можна довіряти, видавати зброю не тільки для захисту держави, а й для самозахисту. Що скажете з приводу експертної точки зору? Я знаю Олега давно, тому він справді в темі. І я підтримую майже все, про що він казав. Єдине, що треба розуміти, багато новел, про які ми, до речі, сьогодні не говорили, тому що цим законопроектом, наприклад, вводиться, у тебе буде пластикове сучасне посвідчення. Воно вже було. Корочка. Ні, корочка. Воно було. Потім вони закінчилися і знову корочки почалися. Плюс в тебе буде на кожну одиницю зброї умовний техпаспорт. Тобто тобі не треба на кожну одиницю зброї робити окреме посвідчення, де там рукою зараз заповнюється, таке інше. То тебе буде право на володіння певними категоріями, як в автомобільних правах. І потім уже на кожну одиницю зброї, яка в тебе буде, вже буде окремий, умовно кажучи, техпаспорт. Тобто новел насправді багато. Єдиний державний реєстр, кулегільзотека, яка вже сьогодні працює. Вона є. Для легальної зброї. І єдиний реєстр, там були суперечки з приводу того, хто має бути тримачем, чи МВС, чи Мін'юст. Мін'юст відмовився сам офіційним листом на наш, принаймні, правоохоронний комітет, комітет з питань правоохоронної діяльності. Тому, очевидно, буде МВС, і це логічніше. Тому що розривати цю історію, це так, ми ускладнимо це питання. Що ви думаєте? Я абсолютно побачив тому, що сказав експерт, про що Олександр нам тут розповідав. Це фактично те ж саме він сказав. І це добре, тому що тут виявляється, що є розуміння і врахування цих моментів. Але з іншого боку, ми говорили дійсно про стабільні, нестабільні суспільства. Там є приклад Ізраїля, який повсякчасно воює. І ми розпочали програму з того, що у нас сплески були в 2014 році. На 10% менше людей сказали, що вони проти легалізації. І вже на 30 з гаком відсотків у 22-му році після початку агресії. Як це інтерпретують соціологи? В нашому середовищі, коли ми це обговорювали, є така думка, вона розділяється багатьма, що це емоційна реакція на те, що відбувається. Емоційна. Тому що за кілька місяців не може 40% громадян осмислено змінити свою позицію, вислухавши нас, вашу роботу, врахувавши те, що говорять вчені, це не могло статися такого. І дійсно, люди просто не розуміють. Ніхто таке трошки, неправильний термін підберу, але таке карикатурне, мультяшне уявлення про самозахист, про самооборону від армії-агресора. Яка б'є ракетами, артилерією. Або мільйон коктейлю Молотова, наробили. І в даному випадку ми потребуємо, невже хтось насправді думає, люди дійсно, ми стикаємося з тим, що люди можуть насправді думати, що це є захист від агресії. Хоча нам потрібні гаймарси і ракети, а не пістолети і гвинтівки. А я зі свого боку хотів би прокоментувати, дійсно, Олег правоохоронець, він крім того, що сам видавав ці дозволи,
дозвіли під він знає, що мільйони випадків, як що робилося і що ставалося, що і ми не знаємо. І до речі, от про карикатурність, да, у нас же в країні завжди зможуть приймемо, не приймемо закон, щось там вигадати, якісь знайти лазі. Якісь лазейки обов'язково. Тому що коли ти заходив в зброярню, там де все це продається, і там на кольті або на шмайсері там якогось, ну, суто військового калібру, там написано «Мисливський карабін Кольт». Да. Ну, і ти бачиш, що це або там не пам'ятаю, хто, ну, Кольт, здається, репліки М14 робив теж, там 223-го натівського калібру, і там теж мисливський карабін. Ми розуміємо, що до мисливства це жодного немає стосунку, але треба продати, і в законі можна його продати як так, мисливський. Ну, саме популярна сайга, це фактично та сама історія. Ну, це ж з точки зору мисливського. Да, це ж той же АК, та і все, воно, ну, да. Таке собі для мисливства. Крім стрільби автоматичними чергами. До цього хочу додати трошки про кейс Ізраїлю, буквально коротко. Ізраїль – це країна, яка в війні від самого початку свого створення. Загальна мобілізація для всіх. Але для вашого розуміння, послаблення в частині цивільного обігу зброї було прийнято лише в 2018 році. Тобто до цього там був досить жорсткий контроль, що стосується цивільного обігу зброї. І зараз він, в принципі, залишається, але вже так дають послаблення для от саме обігу цивільної зброї. І ще одна штука, яку я хотів з вами обговорити, це, от ми завжди говоримо, емоційно у нас підйом сприйняття є. І зараз емоційний, можливо, теж, можливо, бажання емоційного прийняття і закону зараз у військовому стані. Але ми ж перш за все, ми всі свято віримо, що війна не назавжди, ми не перетворимося на Ізраїль, у нас патрулі не будуть, ну, завжди озброєні ходити. Ми повернемося до мирного життя, тому я все ж таки вважав, що це, ну, для мене, це закон мирного часу, в мирний час цивільними людьми, у мирній країні, так? От дивіться. У нас після того, як демобілізується, як ми переможемо обов'язково, демобілізується велика кількість людей, які повоювали. Я просто хочу дивитися, щоб ми зараз послухаємо психолога, потім обговоримо, чому саме зараз, чи зараз наразі, чи не на часі воно. Отак, давайте і зафіналимо тим, що нам зробити сьогодні і зараз. На даний момент дуже багато емоцій, страху та тривоги в суспільстві. І це все наслідки війни. І ці наслідки постійно збільшуються. Навіть зараз, коли ми думаємо, як ми будемо жити у зимовий період, чи буде тепло, чи буде продукти на полицях, це все додаткові стимули тривоги. Тривога і агресія дуже взаємозв'язані поняття, дуже взаємозв'язані емоції. Тривога народжує агресію і агресія стає чинником в кризовій ситуації, коли її рівень, її тиск може підвищуватися всередині особистості. І так, як це зв'язані поняття, я не хочу сказати, що агресія – це погано чи добре. Агресія – це таке паливо для особистості, яке не дає нам скласти лапки, не дає нам можливості здатися. Здорові, злість та агресія дуже необхідні людям, щоб виживати. Але на даний момент ми дуже багато континуємо, тому що тривають обстріли міст, гинуть люди, і ми континуємо біль, відчай, страх, тривогу. Ми змушуємо придавити в собі паніку та страх, щоб бути ефективними, щоб робити свою роботу, щоб бути сконцентрованими. Ми повинні були допомагати близьким, бути ефективними. Колись це розморожується, колись це розпаковується. Це аутоагресивна сітка чи емоції внутрішньо, які допомагають нам не розсипатися, бути собраними. Я вважаю, що надання зброї в такій нестабільній ситуації, такій небезпечній ситуації, яка зараз є в суспільстві, це додаткові ризики до непрогнозуючої ситуації.
Що скажеш з цього приводу? Звичайно, Україна має унікальну ситуацію. Взагалі не можна, я думаю, на сьогодні з жодною країною порівняти в світі те, що ми сьогодні маємо. Ми сьогодні, у нас сьогодні фактично третя світова війна. Я не соромлюсь це називати, тому що сьогодні Україна стоїть на межі цивілізованого світу, і вона захищає цивілізований світ. І орди країни-агресора Російської Федерації. І ми розуміємо, що це бій Давида і Голіафа, і ми розуміємо, як біблейські притчі, все рівно ми переможемо. Але коли ми робимо, ну от всі ці речі ми зараз проєктуємо, от навіть на такі речі значно менші. Коли я, наприклад, щиро скажу, я за легалізацію зброї, але з певними обмеженнями, зі значними обмеженнями для певної, в певних категоріях і таке інше. Я навіть за те, щоб чоловіки, як ми, наприклад, отримали і автоматичну зброю. От автоматична зброя – це вже та зброя, якою ми можемо захищати, в тому числі від агресора. Але, ну, я би пропонував навіть не швейцарську модель. Швейцарська модель ми сьогодні обговорювали. Я би пропонував модель, коли людина, яка, знову ж таки, пройшла відповідні процедури з довідками, там і таке інше, вступила в тероборону, наприклад, міста Кропивницького, за нею закріплена автоматична зброя, яка зберігається в зброярні, яка зберігається в зброярні, з якою ти там раз в півроку, чи раз в рік, чи там скільки там буде вирішено, виїжджаєш на стрільби, тренування збори. На збори, де ти тренуєшся, і в випадку агресії ти зобов'язаний, не можеш, а зобов'язаний прийти, взяти свою зброю і захищати, це твоя особиста зброя. Хочеш, можеш собі купити і поставити її на облік, але вона має зберігатися в зброярні. І у випадку агресії або у випадку тренувань ти можеш нею користуватися. Це якщо військова. Безумовно. Якщо військова автоматична зброя. В іншому випадку я все-таки прихильник того, що короткоствол нарізний має бути вдома для захисту. Ну і зрозуміло все інше, те, що зараз існує, це і мисливська зброя, і таке інше. От з приводу, на часі чи не на часі, от ти ж кажеш, що зросли показники, вони спотворені. Можливо, настане мирний час, і люди знову скажуть, та ні. Да, нехай. Не треба. Да, можливо. Тому що я скажу, є такий феномен, от у нас, ну я сам як соціолог, завжди, звичайно, що спираюсь на опитування громадської думки, але часом виявляється, що громадська думка теж може помилятися. І цьому присвячено багато наукових статей і книг навіть. Ну, наприклад, відомі помилки, скажімо, коли Гітлера обрали, да? Це помилка громадської думки, а потім колективна відповідальність. Ну, ми про цю помилку вони дізналися після 45-го. Да, так от ми теж, можливо, дізнаємось, коли про подібні помилки. Або там деякі вважають помилкою обрання Леоніда Кучми замість Вячеслава Путіна точно. Черновола. Да. Або, ну, да. Тобто громадська думка, наприклад, в Росії, вона зараз теж помиляється. От зараз книга цікава вийшла «Возвратний тоталітаризм» ліберального соціолога російська, який говорить, що от громадська думка повністю спотворена в Росії, вона зманіпульована. І тому вона помиляється, ясна річ. І коли на неї спирається влада, вона говорить правильно. Да, що дійсно 70% підтримують. Але це помилкова підтримка, тому що спотворена громадська думка, я так вважаю. І тому я в даному випадку, дозвольте мені сказати лише 4 цифри, спираюсь все ж таки на дослідження серед середовища експертів. Експертів, дослідників, які ці питання досліджують роками і є знаними фахівцями в цій галузі. І от є шанована така людина, Девід Хемінгуей, він один із ведучих дослідників Гарвардської школи суспільного здоров'я, і він провів дослідження якраз серед 280 людей, які є авторитетними дослідниками у всіх напрямках вивчення цього питання. Психологічного, медичного, правоохоронного, експертного, військового, соціологічного і так далі. Буквально 4 цифри. Він зробив загальний висновок. Можливо, і ви будете здивовані, але існує науковий консенсус от з приводу вогнепальної зброї. Існує. Немає багатьох точок зору. І я хочу це підкреслити, от, підтвердити, спираюсь на це дослідження. 84% вчених
оцих, про які ми говоримо, вважають, що наявність вогнепальної зброї вдома збільшує ризик суїциду. Далі, 72% цих дослідників були погодилися з тезою про те, що ризик того, що жінка, яка живе в оселі, де є зброя, буде вбитою набагато більше, цей ризик, ніж ризик вбивства жінки в домі без зброї. Вона може бути тільки побитою або скаліченою, або без летального виходу. Дуже оптимістично. Далі. І ще один момент з приводу того, що, я думаю, Олександр теж подумає про це, що більшість дослідників цих же, це не наші, да? Це передові дослідники в Сполучених Штатах, вважають, що вогнепальна зброя робить оселю, домогосподарство, більш небезпечним місцем. 64% так сказали. І лише 5% стверджували відсотків дослідників зворотні. От. Тобто, ну, ось, зрештою, підсумовуючи, що я сказав, на мій погляд, відповідаючи на твоє запитання, я зараз схиляюся, що в теперішній ситуації потрібно ще почекати. Закон потрібно розробити таким чином, як я тут абсолютно з Олександром погоджуюсь, тому що у нас, до речі, є досвід співробітництва з приводу от людей, про які ти сказав, які повертаються з фронту. Ми ще в 2016 році організували центр тут ресоціалізації. І ми знаємо, чому ми його організували. Тому що була проблема насилля в сім'ї з боку людей, які повернулися з фронту. Коли ми говоримо про початок війни, я війну відліковую з 2014 року, а не з 2021, з 2022, точніше. От. І саме тоді ми співробітничали в цьому питанні і знаємо, як кажуть, ні понаслишки про те, що це за проблема. От. І в цьому зв'язку... Ти маєш на увазі, що треба його оформити, зробити, артикулювати після... Да, я маю на увазі, що потрібен трошки час для того, щоб, ну, як кажуть, знаєте, от є таке поняття, що постоялось це все. Да? Тобто є закон, його потрібно обговорити. І він має бути прийнятий, тому що я абсолютно згоден, що як це немає взагалі законодавства в цьому, ну, розумінні. І другий момент, ми маємо все ж таки після війни, і це теж от мої колеги, соціологи, висказують цю думку, почекати. Якщо спаде оця емоційна хвиля, то, значить, ми говоримо про це, що була короткочасна емоція. А якщо вона не спаде, тоді ми маємо проводити, ну, більш серйозну роботу щодо дійсно прийняття вже цього закону. Що, але зараз... Будуть народні депутати чекати цього? Я речення? Вважаю, що... Ну... Дивись, я ще раз повторюсь, що, ну, величезна дискусія. І в цій дискусії є багато стейкхолдерів, як зараз модно казати. Це, угу. Це і суспільство загалом із його очікуваннями якимось. Це і різні державні інституції, це Міністерство внутрішніх справ в першу чергу. Це і Служба безпеки, це і прокуратура, це і інші правоохоронні органи, ДБР там і так далі, і тому подібне. Це з іншого боку, це ті, хто торгує зброєю. Зброєрі. Це зброєрі, ті, хто робить зброю, виробляє зброю, ті, хто нею торгує. Але, наприклад, всі там розказують про якесь лобі торгівців зброєю, яке там на чомусь настоює. От взагалі немає такого. Вони кажуть, слухайте, дайте нам правила. Ми можемо того продавати трохи більше, того продавати трохи менше. Воно тут зараз продається. Продається. Тому, щоб хтось сказав, там, або хтось приходив і там якось десь лобіював дуже серйозно, що от тільки короткоствол давайте зробити, цього немає з їхнього боку. Але є велике лобі так званих громадських організацій, власників зброї, любителів зброї і тому подібне. Ці переважно люди, ти там називав одну з таких організацій, ці кажуть, що зброю треба дозволити максимально. Власне, нічого нового немає в цьому, тому що у всіх країнах ця вся така історія. Така сама дискусія. Да, вся ця історія існує. І тому от є полярні думки, а ми просто намагаємося зробити якийсь концепт, який би був консенсусним для всіх цих стейкхолдерів. Ну, дай вам Бог мудрості і тієї ситуації, яка буде не спотворена оцими емоціями військовими, мені здається, все ж таки, що правильніше було б ратифікувати його, ну, уже потім, щоб мати можливість нести. Давайте буду підсумовувати. Те, про що я хотів сказати і, можливо, обговорити з вами, але ми не встигли.
про автоматичну зброю. Я думаю, що дійсно вона цивільним абсолютно не потрібна, бо автоматична зброя – це не для стрільби в ціль. Там в ціль потрапляє в кращому випадку перший снаряд, перша куля попадає. Все решта для мілітарі, тільки для військових підрозділів, для створення оцеї щільності вогню. В цивільному вона не треба. Абсолютно. Я мрію про те, що буде дозвіл на короткоствол. Я дуже хочу собі берету. Я знаю точно, яка це модель. Я знаю точно, що це має бути. Ну, я заглок. Ти заглок, а я себе, ну, подобається мені берета. Чисто естетично, я перепрошую. Так. І я би, от дивіться, у нас тема нашої програми звучала, чи варто дозволити українцям володіти цивільною вогнепальною зброєю. От я б сказав, що я думаю, що варто колись за певних умов дозволити. Але я би хотів, щоб наша країна стала такою, щоб люди не хотіли нею володіти. Я можу, але я не буду. Мене нормально захищає наша правова система, я вірю в наших правоохоронців і так далі. Я дуже вдячний вам за цю розмову, дуже вдячний глядачам, які це подивилися. Долучайтеся до обговорення у всіх наших соціальних мережах. Можливо, потім, коли цей закон буде прийнятий, ми знову про це поговоримо. Що там вдасться Олександру або що не вдасться. Олександр Дануца, Едуард Крюєнка, Вадим Мурований. Ми були з вами, зустрінемося наступного разу. Хай щастить.